привіт. Будемо кругову зарядку робити. Погнали. Перша права. Yeah.
хочешь на самокате кататься? Да, на самокате кататься. Чи на ровере? На ровере кататься. Добре. Я тобі куплю тоді ровер. Добре? Ровер Біговел. Великий, для великих діток. Бо цей, що ти мала, він маленький, ну, тобі треба великий. Ну, я хочу кататись на ногах і такі. А, захисні, ще хочеш штучки на локті? Так, щоб не було кататись, тому що добре. Ясно. Щоб манікюр не спортити, треба одягнути на колінники. То треба шолом, я тобі куплю, добре? Добре. Добре. А який колір? А зараз не підходить до того. Зараз не підходить до того? Добре. Ми купимо від якоїсь іншої фірми. Коротше, Кароліна хоче собі сама вибрати. Що? Ти тінь знайшла? То театр тіней. Ти бачиш, то ти стоїш, а тут та знизу Каролінка така на тіні. А ти хочеш показати, як то? Може, шпагат тільки не зроби. Бо вже ти зробила розминку зранку, таку зарядку дитячу. Потім тато зробив свою зарядку. У кожного своя зарядка. Вау, ти пташечку робиш? Клас. Крокодил. Крокодил? Ми таку штуку робили, коли минулого року був блекаут. А ми так. Так, зроби щось прикольне. Зробити щось прикольне? Я ж тобі робив цього, як він називається, песика такого. Добермана. Гоп-паф-паф-паф. Бачиш, такий доберман? Трошки він якось. О, отак. Отак саме кльове. Ти хочеш теж попробувати? Як? Ну так, згинаєш у цей один пальчик, а ці лишаєш ось так. Так, і робиться доберман. Песик, ваф, ваф, ваф. А який треба пальчик зігнати? Оцей треба зігнути, оці рівно, а оце так. І тепер робиш так, і виходить, диви, який маленький песик. Це той тер'єр. Бач, тебе вийшло. Клас. Ну і в мене теж вийшло, бачиш, такий воф-воф-воф. Давай грати, дивись, постав песика, я давай. Поставлю крокодил. І крокодил з'їсть песика, о-па-па-па-па-па, все, втікає песик. Боїться крокодила. Я зроблю метелика, ти зробиш крокодила. От, я такий, отак, крокодила, ва-ва-ва-ва-ва. Тепер я буду метелику. Коль-коль-коль-коль-коль-коль-коль-коль! З Кролінкою набавилися ми в той театр тіней. Їй так сподобалося. Все світло треба виключити, тільки в туалеті лишити. І вона любить оці руками показувати. Особливо, коли лягає спати, вона теж таке показує, тільки я вже там не знімаю. Бігає по подушках, дивиться якийсь там мультик. Тим часом, поки я буду робити хот-доги. Головне, треба встигнути їх зробити, бо якщо не встигну, ці сосиски можуть швидко пропадати, бо колінці не подобаються. Дуріє, тішиться, любить коли бігати. Особливо, коли ми приїжджаємо до баби, баба дуже багато місця в кімнаті, і вона бігає, дуріє там по коврі, як має бути. Коротше, я погнав, бо ми точно не встигнемо. Thank you.